Українка, давня весна, була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квіти. Вона летіла хутко, мов сто крила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загуманіло, зелений шум, весела луна. Співало, все сміялось і бриніло, а я лежала хвора і самотня. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, забула мене радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, посипалися білесінькі квіти. Лину вітер в тісній хатині, він про весняну волю заспівав, а з ними ще пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що дала весна. Весни не було і не буде такої, як та була, що за вікном цвіла.